А ти вже зареєструвався на третій випуск Harting Ethernet Week? Якщо ні, переходь на вебсайт harting.com і зареєструйся безкоштовно. Чекає на тебе ідеальний вебінар під ранкову каву. Розглянемо найактуальнішу інформацію зі світу технологій, проєктування пристроїв, промислові тренди і штучна інтелігенція. Зареєструйся і отримай унікальну футболку. Або ж сумку. Ти просто не можеш пропустити таку подію. До зустрічі!